Привіт! Ви на каналі Освітній простір. Сьогодні я хочу вам розказати про техніку Fluid Art. Це така гарна техніка малювання рідким акрилом. В такій техніці може працювати навіть новачок, бо немає нічого складного. Треба підготувати медіум, тут клей ПВА і вода, і підготувати акрилову фарбу, таку, яка вам більше за кольором до вподоби. Я нещодавно наколотила фарби і ще не вирішила, яку саме буду використовувати. І зараз разом з вами ми наколотимо основний колір. Це буде червоний колір для серденька. Бо скоро свято всіх закоханих і, можливо, ви комусь захочете зробити такий подарунок. Починаємо! Як я вже сказала, треба змішати клей ПВА з водою. Я зробила ось такий шейкер з баночки. І зараз налью основу для фарби у стаканчик. Тепер оберу колір, який мені більше до вподоби, і налью трохи фарби в основу. Саме основа називається медіум. І перемішаю ложкою. Треба мішати доки фарба з клеєм не потоваришують і не стануть однорідною масою. Це можна перевірити, якщо у вас прозорий стаканчик і не буде білої частинки. Цей процес може зайняти до 5 хвилин, можна за 3 хвилинки швиденько змішати. Це вже як ви будете працювати. Фарба не має бути дуже рідкою, якою ви будете малювати. Саме в техніці такій, як я вам сьогодні розкажу. Бо так виходить ваша картина більш спрогнозована. Якщо ви будете просто хаотично наливати фарби, і ця основа фарби буде дуже рідка, то вона дуже швидко стече, і весь ваш задуманий малюнок може стекти. А так ви зможете його контролювати, якщо додавати будете фарбу маленькими частинками, саме ложечкою. Все, основа в мене готова. Бачите, така рідка, але не дуже. І я вирішила почати з центру. Наливаю трошечки стаканчику по всіх куточках артборду, який я сьогодні використовую. Вилью зразу усю фарбу червону, потім буду додавати інші кольори. Хочу нагадати вам, що працювати можна з фартушком і в рукавичках. Фарба з одягу не відпирається, а з рук дуже легко відмивається, навіть вологою серветкою. В кінці відео вас чекає дуже цікавий сюрприз, що ще можна задекорувати в такій техніці. Дочекайтеся! Вилила я червону фарбу, тепер вирішила, що мені хочеться якось її розрізнобарвити. У мене є золота фарба, в мене є ось така бірюзова, лазурний блакитний колір. Зараз поряд з тими плямами червоного кольору додам лазурного кольору. Поєднуємо кордони фарби. Хочу, щоб трошки з цієї сторони було такого лазурного кольору. Тепер мені захотілося додати трошки бірюзового кольору. Беру наступну чисту ложечку. Кожен окремий колір рекомендую використовувати окрему ложечку, тому що фарби можуть самостійно змішатися, а вам, можливо, не треба було цього робити, тому краще робити окремі кольори, окремими засобами наносити їх. Бачите, фарба не розтікається, тому я можу контролювати малюночок фарби. Тепер хочу темно-синього кольору додати. Можна навіть, якщо трошки фарба буде заходити вже, коли ви викладаєте на кордони іншої фарби. Нічого страшного, вона взагалі має стати вся однорідними плямами. Рекомендую використовувати не більше 4 кольорів в одній картині. Бо тоді картина може стати не картиною, а просто якоюсь палітрою, яку використовували під час малювання. Щось мені підказує, що хочеться мені додати такого фіолетового кольору. Бачите, вона не вся червона, а з відтінками холодних кольорів. Тобто трохи теплого червоного. І далі додаткові кольори – це холодні кольори. Всі основні кольори я нанесла. Тепер хочу трошки додати золота. Золото додам тоненькою такою рисочкою. Коли фарба висохне, вона буде дуже добре мерехтіти. У мене ще є сріблястий колір такий, колір перлин. Теж його додам по центру трошки, такими маленькими плямками. Нагадаю вам, що попереду найцікавіше, що ще можна задекорувати в техніці Fluid Art. Дочекайтеся.
Тепер, коли всі фарби нанесені, я можу скористатися такою паличкою і трошечки їх змішати. З'являються такі рисочки. Ось так, бачите? Дуже-дуже тоненькі. Я можу намалювати і додаткові форми сердечка в цій формі. Ось так. Коли ми використовуємо іншу техніку малювання Fluid Art, там ви так не зможете зробити, бо воно самостійно розтікається, і вже ви не контролюєте процес на 100%. А коли ось так, то це більш ваша робота, а не фарба, яка самостійно, куди вирішила побігти, туди і побігла. Все. Картина готова. Фарба буде сохнути 12 годин. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео, і підписуйся на канал Освітній простір. Ось так потрошку скапуємо медіум з акрилом мішаний, і через годин 5 фарба почне застигати і потім взагалі стане рівномірною. Можна буде показати вам, що відбувається з картиною. Такі гарні малюнки залишаються на скатертині. Вона, звісно, в мене спеціальна, одноразова, я потім викину її, тому ви перед малюванням обов'язково підготуйтесь, бо потім буде у вас не лише картина, а ще й стіл розфарбований. А тепер обіцяний сюрприз. В техніці Fluid Art я ще залила ось таку фоторамочку. Пізніше вставлю сюди фото своєї родини і поставлю в себе вдома. Коли потрошку починає вже застигати фарба в такій техніці Fluid Art, можна додати ще трошечки поталі. Таль – це така дуже тендітна фольга, яку використовують для позолочення і оздоблення інтер'єрних картин. Її можна від'єднати і приклеїти. Але це треба зробити, якщо ви точно впевнені, що вам так треба, бо її зняти потім вже неможливо. Трошки срібла ще додам. Зазвичай в такій техніці не міксують, але я вирішила, чому б ні. Потім, коли висохне фарба зовсім, то ту поталь, яка не приклеїлась, можна буде зчистити пензликом. І трошечки в цю сторону. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал Освітній простір. Пока-пока!